Мистецтво жити у великому місті. В Голосіївському районі столиці відкрився офіс продажів житлового комплексу «Central Hills». Концепція нового житла від «Лев Девелопмент» побудована навколо потреб сучасної людини у роботі, комфортних квартирах, розвиненій інфраструктурі, природі та мистецтві. На відкриття офісу продажу прийшли скульптори та художники, чиї роботи будуть представлені у житловому комплексі. Відвідали презентацію і наші журналісти. На Вагриновій горі у Голосіївському районі зводять житловий комплекс «Central Hills» з панорамними видами на Дніпро та його притоки. Тепер оцінити мальовничу місцину зможе кожен бажаючий, адже тут відкрили офіс продажу. Це новий цікавий проект, який завоює серця киян та людей, які мають намір приїжджати до міста Києва, і таким чином зможе прикрасити саме місто в цілому. Дуже приємно, що ми вже можемо говорити безпосередньо з місця будівництва, а не з інших офісів, і всіх запрошуємо до нас на екскурсію, попити кави і поспілкуватися. Мистецтво жити у місті девелопери втілюють завдяки розвиненій інфраструктурі як для роботи, так і для відпочинку. Проєкт передбачає коворкінги, магазини, тенісні корти, футбольне поле та навіть власний кінотеатр під відкритим небом. Скульптор Єгор Зігура каже, що коли вперше побачив майбутній житловий комплекс, відразу зрозумів, чому для презентації «Central Hills» девелопери обрали саме його скульптуру, яка прикрашатиме офіс продажу. Бо у них дуже цікаві площини різно і кольорові, які будуть прикрашати будинок, і вони дуже схожі по текстурі, по задуму, по естетиці з скульптурою, що тут і проставлена. Скульптура та називається «Роздуми», і якраз в цьому місті, я думаю, що жителі та майбутні та жителі цього та комплексу, вони будуть багато роздумувати. На території комплексу планують встановити багато арт-об'єктів. Лобі та представницькі поверхи прикрашатимуть дизайнерські рішення, а лаунжі житлових будинків стануть картинними галереями. Серед представлених картин можна буде побачити і роботи Ірини Третяк. На моїх картинах зображені дерева, якщо так банально, але ці дерева – це така ціла філософія. Це філософія мистецтво жити, мистецтво кохання, мистецтво любові, мистецтво такої щирості і мистецтво відчуття життя. Та мистецьким простором девелопери не обмежились. Для них мистецтво – це ще й поєднання функціональної архітектури зі зручною інфраструктурою. Для цього тут побудують підземні паркінги у кожному будинку, власний парк з озером, зону для барбекю, а також садочки та школи з власною територією. Іскусство – це намного шире територія, тобто це іскусство, як ти живеш, як ти плануєш життя, як ти працюєш, як ти відпочиваєш. І це є іскусство в головному значенні – то, что хотим нести через Central Hills, то, что люди, которым приятно, как говорится, овладеть искусством баланса жизни, это то, что мы хотим пропагандировать. У житловому комплексі 3000 квартир площею від 29 до 80 квадратних метрів. Аліна Околот, Анна Мельниченко, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».